ми зараз знаходимося на дорозі при виїзді з Тернополя у сторону Підволочиська. Зараз 6-та година. Акція протесту досі триває. Зазначу, вона є безстроковою і, за словами керівника тернопільського осередку «Автоєвросили» Ігоря Красновського, зараз тут є 120 автомобілів. Також поліцейські стежать за рухом машин і дивляться, щоб не було ніяких дорожньо-транспортних пригод. Ми хочемо, щоб прийняли нормальний закон. Тобто закон 84-87, 84-88, щоб зробили поправку, зняли акциз, тобто з акцизу забрали роки. І тоді, щоб вийшло нормальне розмитнення, це 40%. Ми готові платити за розмитнення, але не 100 і не 200%. Так, як зараз виходить на цьому. Вже рік часу я їжджу на євро-номерах. От, і можу сказати, не порівняні ця машина з, навіть з новим «Ланосом». Я її взяв, наприклад, за 2000 доларів. От, покамість довольний нею. Але щоб мені її розмитнення, їй 15 років, до речі. А 3,5 тисячі треба заплатити за розмитнення. Я згідний платити за неї 40% від стоїмості. 9-1 ранку, бочка, дрова, канапки, все своїми силами. Це всеукраїнський протест. Протест проти того, що було прийнято нашими, я вже можу сміло казати, антинародними депутатами 8 листопада. І до цього моменту вони не відізвали свої голоса і не відкликали ці законопроекти в профільний комітет на дорозслідування, на дорозгляд. Значить, стояти ми будемо до упора, це, тобто до останнього. Чекаємо, коли наш Олег Ярошевич в Верховній Раді, він знаходиться на даний момент, вийде, скаже, яка ситуація. Чи було голосування в ручному варіанті, чи не відбулося воно. Якщо відбулося, який результат, якщо не відбулося, значить ми будемо тоді в онлайні з обласними керівниками приймати якісь рішення, як ми будемо чинити далі. За сьогоднішній день не було ніяких дорожньо-транспортних пригод, все спокійно, рух ніби немає заторів, ну, водії призупиняються чуть-чуть і помаленьку проїжджають. Все поки що без порушень. Для забезпечення безпеки дорожнього руху дві автомашини, два екіпажі, але плюс ще є і так працівники, які забезпечують громадський публічний порядок тут на території.